Мій позивний «Варан». Зараз я командир інженерно-саперного взводу. На війні, знову на війні, так як і в 2014 році. Незалежність України «Варан» виборює вже 9 років. Чоловік каже, вирішив вступити до лав ЗСУ у серпні 2014-го, коли дізнався, що його товариш дістав поранення, зупиняючи окупантів. Товариш боронить країну, ми з ним розвивалися, росли в один той самий період часу. Чому він повинен це робити, а я ні? Прийшов на війну військовим стрільцем і одразу потрапив на Донецький напрямок, каже боєць. Я був в Слов'янськ біля Карачуна гори, прослуживши вже в секторі бойових дій. Та півроку мене забрали в інженерно-саперний взвод. Я пройшов пошвидшений термін навчання і почав працювати сапером. І до сьогоднішнього дня працюю сапером. В листопаді 2021-го чоловік звільнився зі Збройних сил та повернувся до цивільної роботи. Втім, 24 лютого знову став на захист держави. Розповідає, того дня відвіз родину у безпечне місце та пішов до військкомату. Зустрів свого побратима, з яким ми служили разом в 25-й окремо-повітряно-десантній бригаді. І він мені сказав, що він зараз є командиром інженерно-саперного взводу. І в нього з особового складу в інженерно-саперному взводі рівно 0 чоловік, один він. І він каже, а я пам'ятаю, що ти був сапером у нас. Кажу, да. І він запропонував, пішли до мене. Військовий каже, нині у складі підрозділу мінує та розміновує території, зокрема у звільнених населених пунктах. Я знаходжу міни, поки що вони мене знаходять. Ну я надію, що воно так і буде. Я мисливець, я не жертва, я полюю на них. Там, де ми заходили, масової такої замінованості не було, тому що ворога з цих населених пунктів витіснили, вони не вспіли ще сильно там нашкодити. Варан розповідає, втрачати побратимів зараз важче, аніж в 2014 році. Та тому, що я нічого не розумів, я їх нікого не знав. Вже пройшло майже 10 років, як я знаходжусь в лавах Збройних сил України. І в тебе з'явилося дуже багато товаришів, дуже багато побратимів, друзів, з якими навіть ми вже війшли в контакти родичів, так сказати. Через військові дії з 2014-го Варан не святкує День Незалежності. Втім, каже, на собі завжди має нагадування, яку ціну ми за неї платимо. Сама крута вишиванка – це для мене військовий кітель з військовими штанами. Наш рідний камуфляж ММ-14. Це є самою крутою вишиванкою на даний момент. Варан розповідає, після перемоги хоче повернутися до тих населених пунктів, які розміновував під час війни. Хочеться приїхати, подивитися, як тут зараз, що змінилося, як живуть люди. Вони тебе знати не будуть, але ти приїдеш по цих вулицях. Вони стають рідні тобі за цей період часу, коли ти там знаходишся, дуже рідні. Ми незалежні, що ми українці, ми нація, ми єдині. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.